Sonic, have you heard the news? Here, listen to this. Professor Robotnik, also known as Eggman, captured the Chaos Emerald. Again, no one knows why, but at this time, the emerald was stolen from the New Gaia Temple in the Cold Ruins. What other madness will come to his mind is not known. GON agents. Well, finally. I thought that he would last at least a month without his villainous plans. Come on, let's go, Tails. I think it's time we made a visit to our mustache friend. My sensors picked up strange activity at an abandoned Eggman outpost not far from here. I thought it was another gun investigation, so I didn't pay much attention. But then I suddenly lost communication with all of the sensors on the island. I'm sure Eggman has something to do with it. We should go investigate the old Eggman Tower. Come on, Sonic! All right. Go on ahead. I'll catch up with you. Блин, а как прикольно на игрушку? Эй, Tails! Have you finished preparing the Hyper Tornado? Трошки глючить, да? Трошки глючить было окей. Записывал. Ой-ой-ой. Ну, в принципе, можно что сделать? Science on. Resolution scale. Потом врублю на всю, потому что, ну, сейчас нет, сейчас на записи тут вообще, блядь, невозможно. Як наверх, шо? О, English, шо тут, языки есть? Ага! А-а-а. Так я могу на русском играть. Пф. Так, ладно, не, ладно, потом. Apple, як Apple? Шо Apple, як? Шо, як? Як нажать Apple? Apply, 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 apply. Як нажать apply? Як нажать? Shift? Вообще, може мишкой, не? О-о-о, оно є. Шо? Це як роботу? А ну. А, ага, ніфіга. І бек це отут десь, да? Ні, з беком. Ні, з беком нормально. Ну, в принципі, тепер лучше якось стало. I sure could use a nap. She's ready yet. In the meantime, I suggest warming up. The frequent naps and chili dog contests have made you gain a few pounds. I could use the cardio. I'll see what's going on with the sensors up near the cliff
and wait for you at the wellspring. Hey, Tails, try not to be late. After the emerald disappeared, the temperature on the main... Да что так быстро, я застрял. Так, дайте. Так, он сейчас... Такую местность поисследуем, да? Такую, да, странную местность. Можем ли наверх? А, сдуло. Что? Там не все. Мне на чекпоинты насрать. Я знаю, что такое чекпоинт. Все, насрать. Не, надо это реально менять настройки, потому что при записи это вообще невозможно. Everybody super sound crazy. Ну вот теперь норм. Да? Не. Надо было просто играть, а не на записи. Ну и играбельно, в принципе. Там и не все. Here we go! Ой, go! Нормально. Все нормально, все. А, спид закончился. То есть... А, ты тупый. Да ты тупый! Шо? А, не. Ну ладно, я тупый. Feeling good! Це вообще изи игра. Це щось типа Sonic Forces. Ну типа це немножко римського походу. А я F. Понял, F. Хіха, я це управління в житті не знаю. Та... А-а-а! У них є опасні вещества, да? Let's keep this going! Там не все? Чому понасрать? Кнопка? Штарю... Эк, стоп, эк. Двойный прыжок. Ты шо, дабл джамп? Нормально. Як це? Не-не-не, стоп, оце. Ой, шо? А, хуй мене отключайте. Хуй бі. А, ну, пішов до ігри відповіді. Що я думаю? О, мене відповіді. Понятненько, класика. Класика. Що не так? Ні, стоп. Ей, вау, вау. А, от пиздо. А, як? Так мені подай не було, да? А. Та й заткнешся, ну, а ти ці туторіали. А, то есть воно не время, не? Let's do this! Если на время это... Блин, прикольно не надо. Let's go! Шо? Є. Так я знаю, я це ще в начале игры цей побачив. Ха! Let's go! Я в начале побачив. Ай, не получается. Надо учить... Да блин, учиться треба. Let's do this! Вижу. Шо? Overground. Don't be on the wall. В смысле? Мені поламати? Так. Ні, коні. Шо? Ти така тема є. Шо? Стоп, шо? Can't stop now! Можна, типа... А, не, наверное... Не, блин, не дотягивай, ты шо? Давай... Бам! Да почти. Это шо, максимум? Йес, перелетел! Что?
О2? А що написано? О2. О2. А, ні, я розстроюсь. А в мене немає енергії. Сіда, я це розстроюю. Так, отут... Отут я щось не помню. Вона плаває, ні? Ну тоді все вихняє. Ну, в принципі, Санік боїться плавати в місці, а тут ні. Якщо... Кристал, уровень з крак. З досками тут. Попробую їх ламати. Просто їх поможе, як спутники. Як називати? Не, а я. В смысле, я це не знову, ні хера, а я тут не знаю. Try to break it. Чому не break? Я не знаю, чому. Та ні, в принципі, пролечу мені не буде. Я, в принципі, вже навчився. Не пускаю, да? Що ж було? Фак, я тут не знаю. Що це? Що я щас зробив? Що я нажав? Що я нажав? Я крутився? Чо нахрен? Я просто покрутив? Серйозно? В смысле? А там воно треба було покрутити. Так алло, в мене силі кончились. У мене скорості нема. Як я буду зіграти? Да фак. То есть я понял. Не, А як мені це зробити? Стоп. Let's go! А, тут ті штучки є. Ну, подвезіть мене, чувачки. А то я ще нічого не бачу. Бен. А кольця теж мені щось дають? Или кольця? Ні, да, кольця дають. Офігеть, 8 минут. Let's keep this going! Блін. Ну, прикольно. Довгий уровень. Вообще жопа. Ой, бонусы. Feeling good! Блін, пропуска. Да я все пропуска. Ой, наконец-то, блин, тут еще и время еще. Цеп Generation, а где? Где? Ну, подумаешь, первый раз. Да хорош, мне так игра ненавидит. Мне даже игра по Санику ненавидит. Там дерево прогружает. О, как это? Острова Ангелы. О, пришел наконец-то. Без тебя дискуссия. Блин, эта сцена нельзя пропускать. Что за жопа? А, можно? Там мне не интересно, в принципе. Ой, там же может какая-то история. Ну что, разберусь. Что это таки? Десь висить, понятно. Вау, что это таки? Ци. Что ци? Сонику. Ку? Что ци? What is that strange energy beam coming from your arm? Beam. Oh, this? It's from Chip's wristband. Chip's we got pretty lucky with the tree breaking or fall. You can come down now, Sonic. I'm trying. Trust me, I would rather have my feet planted. Oh, that was pretty rough. Huh? Some of the badniks are still left in that wellspring. How did we miss them earlier? Tails, check and see how the chow are doing in the gardens. They might be in trouble. Got it, Sonic. See you near the tower. Alright, buddy. Alright, buddy. А мені їх убить? Ні, ну якщо тут босфайт такі жорсткі прям будуть. Так, батники? Все, тут уже батники, да? Їхать, що нажать? LMB. Якщо тут буде R, MB. Ну все. У мене немає RMB. Ну, я думаю, що буде LMB. Ах ти фа, ого. Sonic B!
Тема базы. Не пропустили, да, конечно. Понял, я понял. Фак. Ты что тупые, как мы начали? Блин, блин, блин. Тема какой-то там нажимать. Хорош. Я хуй, циквадвенчер, нет. Циквадвенчери. Не, ну повтори, я адвенчер. Что? Ти, шо ти? Шо ти? Ready? Все я посадил. Ready? Разрядки по всему полу. Еще. Это все. Ready? Go! Блин, автомат. Ну ладно. Ну, в принципе, мы не так. Мы не так хорошо, мы не так вам. Let's do this! Easy, boy. Я не могу читать и не играть, боже, я буду сидеть уже. Да, но... Ну, хорошо. Дай мне Эй, да ну нафиг, эй, гайс, у меня все найс. Salutations, trespassers! Welcome to my humble and elaborately booby-trapped abode. I would offer hospitality, but your fate was sealed as soon as you had food in one of the greatest structures created by me, Dr. Eggman! Seems like Egghead didn't even bother with repairs. What's the point? If you're just gonna wreck everything again. Wrecking is more of a Knuckles thing. Except now he's guarding the Master Emerald. Honestly, it's a miracle that he hasn't given it away by now. This thing's seen better days. Anyways, give me a few minutes. I might be able to find something useful here. I'll be over here, finding something useful, under my eyelids. О, все, восфак, сразу, алло. You obviously pressed something wrong. Тейлз, шо нажим? Я це ніколи не пройду, алло. Так, перший бос. Держи глаз на рінкаунтері. А зачем рінкаунтер? Якщо це впаде до нуля, до босу тебе ударить, ти програєш. Ой, читай, свій мумент, ой-ой-ой. Я не викупаю.
великий геймпад. Його на геймпаді можна грати? Єхать, я не вмію. У мене немає геймпаду, у мене комп'ютер. У мене ноутбук. А як його вбити, ударить? Ти тупий, що ти робиш? Як його ударить? Tails? Dragoon і Zero. А як ударить? Та... Ні, ну ще 10 разів покажи. Стоп. System, що? Ні, стоп, а як його ударить? Що? Fire in the hole! А, так це ізі бос, боже, що там проходить? Там ізічний бос, боже, як я мав такому ізічку проіграти? Ніщий, боже, ти чел, ніщий. Блін, а я тут можу спати, ні? Та ми краще не знаю. О, їхай ти шо, блін. Є, ні, ні, фак. Волос, ой, рух, кольцо. Ні, фак, ну все. Ні, ну, лопа, класно. А, я не можу жити. Ні, ну, слава Богу, конечно, но мене це не успокаює. Це був боне? Не, нахуй. Ти що, іще? Нано. А ти можна бустити, тому що ні. Я так не хочу. Так, ну що, що можна так? Опа! Ти що, здіваєш? Ну що, блин? Небо. I'm Sonic the Hedgehog. Так, так. Блин, ти що такі довгі? Looking a bit rusted around the edges there. Eggman standards have really dropped these days, and that's saying something. Іди. Ну скільки мене наносить, блядь? Ну, ладу, поглянки, так копатися, правда. Ну, що, Що за діла? Та ти тварь, у мене колець немає, є. Так, я валю. Сразу тупая, є. Та ти, тварь, ти вообще адекватний? Ой, дарь. Та, фак, я не успів. Зашибись, все, я щас дохну. Давай, наконец, тогда ты ударил. Йоф. Лузер! Так ты издеваешься? Ты, блин, говоришь, а страдать мы не будем, да? Вообще инвалид, блин. Говорить там немного, что лузер, а страдать, значит, мне. Хотя я не лузер. Ну, еще и мне... Наконец-то, без колец ты будешь. Шарис, кон, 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 кон. Бида. Ой-ой-ой, блин, значит, кто... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, быстрейше я не мог, потому что это... Це перший раз, коли це гумно граю, ло. Що ви хочете? Лоді. It looks like Dr. Eggman abandoned this place a long time ago. Even the computer itself is falling apart, so why guard it? That badnik didn't attack us without a reason. Think you can track Eggman's location with this hunk of junk? Що? А, у нього якась штучка. Let me see. Дай подивлюся. Чек, ну. Ah, there he is! Sonic! He's heading towards the Grand Canyon! Then that's where we'll be too! Let's go! Що де? Ну, нас там і б'ють. Нам жопа, ще й лежу. Нам очень грумна попа. А, ми вернулись домой, нормально. Нас взагалі не парить, ми там секунд. Sonic! Did you manage to contact Knuckles? I don't know. All I've got is static. It must be because of that power outburst from the Master Emerald. If that's the case, he better not leave the island. And we better hurry. Ого, блін, ну тут графіка лучше, чим я не знаю. Чим в Кіберпанк мастер, реально. 8 гігабайт ігра, це ж пісер. Фан ігра. Не то, що оригінальна там. Вони і менші, і то. Інкіс. Ну ладно, ну ладно. Color, Sandwich, там, Jenny, там, ну, Chekis, там, може, Adventure 2, ну, такі, да, але ж, ну, це фан-ігра, це ж писа. Ну, не треба, скільки не дивимось. Оригінальний, тут досить
Фан ігри. Temple of Sands. Акт 2? Нічого, що так швидко якось ще? Ну, полчаса десь, ну да. Ну, швидко. Опа, змійка. Та блін, я потім буду, не буду більше знімати, тому що буду грати просто так. Пройду без запису, тому що лагає на запису. Дуже жов, блін, а кого там? It's okay. I could go on foot. It's easier anyway. Keep a lookout for a workaround, though. Eggman definitely got past the radars. Ну, хоч тут автозагрузка якась є, ні? Тут сохранення, ні? Та, подожди. Ні, quit. Restart. Respawn. Що значить respawn? В смысле respawn? Quit. Воно хоч сохраниться? Contain. А, ну тоді, ні, ну тоді хорошо. А що за екстрес? Понятно. Понятно, це надо всі ці собрати. Ах ти, йомай. Коротше, імба ігра. Буду грати багато раз. Багато буду грати, да. Ну, тільки не на записі, тому що на записі це вообще якийсь трендець.